А далі ж підсумки цього дня коротко. Забивають вікна та виносять уцілілий товар. У Харкові ліквідовують наслідки нічного обстрілу. Росіяни атакували місто кабами. Ворожа авіабомба поцілила біля супермаркету. 15 поранених. Десятки підприємців зазнали чималих збитків. У Майі Санду 55,5% голосів. Проєвропейська кандидатка перемогла на президентських виборах у Молдові. Це волевиявлення стало рекордним по кількості атак на демократію, зазначила Санду. Москва намагалася зірвати голосування, на це витратила 100 мільйонів євро. На Львівщині скандали із притулком для дітей. Неповнолітніх, щоби покарати, начебто на кілька днів зачиняють у ізоляторі. Про порушення заявив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. У львівській адміністрації звинувачення називають безпідставними. Перший сніг і штормове попередження по всій Україні, крім Закарпаття. У Харкові містяни в соцмережах публікують відео з першим снігом. У Києві буревій повалив дерева. Через негоду знеструмлені понад 70 населених пунктів. Похолодання з осінніми вітрами триватиме весь тиждень. Їздять на тракторі та велосипеді, носять відра і самі вичиняють двері. Дві німецькі вівчарки з Вінниччини стали зірками соцмереж. Відео з собаками набирають перегляди. Звати їх Фанта та Спрайт, і живуть вони в селі Шарапанівка.